На центральному вокзалі столиці гарно тільки сильним пасажирам. Там немає жодного ескалатора, який би допоміг завести речі до платформи. Лише сходи, які здолати, наприклад, бабусі з клунками – це цілий подвиг. Десь там є поодинокі ліфти, але вказівники в дуже потаємних місцях. Традиційно розбиратися пішла наша Наталя Жуковська. О пів на восьма ранку на вокзалі натовп. І всі, аби вийти в місто, змушені штурмувати сходи. У майже кожного важкі сумки. Важкий чемодан для жінки в моїх руках 20 кілограм. Дуже тяжело нести, дуже. Взагалі ескалатора немає. Ескалатора від платформ справді немає жодного. А ось ліфти є, та про них люди не знають. Вийшовши з потяга, одразу не зрозуміти, чи є на платформі ліфт. Бо найближчий інформаційний вказівник знаходиться за півсотні метрів від сходів. Натомість на кожному стовпчику оголошення про таксі. Представник вокзалу виправдовується, на рекламі заробляють гроші, бо на самофінансуванні. Вказівники ж розміщували 18 років тому. Коли перевішуєте? Ну, треба виготовити його і перевішити. Найближчим часом ми це зробимо. Підйомники є у кінці кожної платформи. Заступник директора вокзалу одним натиском ліфт викликає. Та ми його ведемо до іншого. Той напередодні не працював. Вимикається не одразу і тепер. Ми вчора чекали хвилини 5. Щось навіть і диспетчер не реагує. Це може бути пересвій. Ну, але ж пасажири не повинні від цього страждати. Звісно. Шість ліфтів розміщені в підземному переході неподалік метро «Вокзальне» і «Південного вокзалу». Та потрапити туди з важкими сумками з обох боків теж непросто. А це вхід до підземного переходу, де є ліфти з боку «Південного вокзалу». Як бачите, піднятися та спуститися можна лише пішки, бо ось ці три ескалатори не працюють тут від зими. Щоправда, їх час від часу миють. А миєте їх для чого тоді? Ну, сказали миті, так ми миємо. Адміністрація вокзалу знову своє пояснення. Не працюють, бо можуть увімкнути лише при температурі плюс 5. Та місцеві, які щодня ходять цим шляхом, кажуть інше. Це буде трошки запустили літом, в кінці літа, і все відключили по сьогоднішній день. Дуже важко підніматися, там 63 ступеньки треба піднятися. На тій стороні. На центральному вокзалі лише один ескалатор. Черги до нього в годину пік чималі. Не хочеш стояти, йди пішки. Інформації про наявні ліфти в переході неподалік жодної. Обов'язково розглянемо цю пропозицію і тут в вестибюлі розмістимо ці вказівники. Та полегшувати пересування пасажирів поки не поспішають, бо тоді без роботи залишаться перевізники речей. За одну сумку ті беруть 35 гривень. А чого ви тікаєте? Вся інформація в чергово по вокзалу. Так а де власник? Власника нема. Бізнес цей чорний, очевидно, процвітає завдяки відкатам. І щодня такий безлад на головних залізничних воротах країни бачать 40 тисяч людей. Наталія Жуковська та Владислав Костюков. Факти ICTV. Факти. Ми працюємо для вас.